А зараз я хочу трохи повернутися, скажімо, на пів року. В той час було започатковано, проходив тут, у Чернівцях, перший обласний фестиваль «Червона Рута». Той, власне, який започаткував весь рух фестивальний, і завдяки якому ми маємо сьогодні республіканський конкурс, республіканський фестиваль. І ось тоді першу премію видобули фолк-синтез-група «Захрава». Відверто кажучи, мені як ведучій ця група дуже подобається, я за них як глядачка дуже їм співчувала і дуже рада, що нині на республіканському фестивалі вони стали лауреатами третьої премії. Вони представляють місто Коломиї, агрофірму «Прут», музичний художній керівник цієї групи Володимир Павліковський. І зараз я із задоволенням запрошую на сцену фолк-синтез-групу «Захрава», які виконують для вас інструментальну композицію на гуцульські теми «Опришки». Автор і аранжувальник Володимир Павліковський.
Щиро дякую. Група Zahrava. Це була фолк-синтез група Zahrava, місто Коломия.